Кирило Буданов висловив своє розчарування продовженням продажу технологій Росії. Він в інтерв'ю виданню Bloomberg підкреслює, що єдиний спосіб заблокувати можливості Кремля з наведенням ракет – це зупинити потік напівпровідників у Росію. Проте, далі цитата, всі відводять очі від того, що відбувається. На вашу думку, наскільки Росія навчилася обходити західні санкції та обмеження за час повномасштабного вторгнення? Ну, перше, що зазначу, да, Росія навчилася. Вони побудували ще в 22-му році достатньо ефективну систему так званого сірого імпорту, де обходяться вони, ну, скажімо так, за досвідом, який вже був і у Північної Кореї, особливо у Ірану, ну і власний досвід є, плюс допомога різних партнерів в різних країнах глобального півдня, дозволяє їм достатньо ефективно обходити західні санкції. Зокрема, і по електронних компонентах. Я не згоден з Кирилом Будановим, що заплющують очі. Ну, це, ну, м'яко кажучи, це не зовсім правильна і коректна оцінка. Штати, ну, скажімо так, на відміну, на жаль, від Європейського Союзу, Штати більш ефективно борються. У них є так звані санкції проти посередників, проти компаній, які допомагають, наприклад, долати санкції Росії. І в фінансовій сфері от ці повторні санкції, подвійні санкції, вони діють, зокрема, от більшість китайських компаній, які мають свою присутність на американських ринках, вони відмовляються співпрацювати з Росією. Тут є ефект. По електронних компонентах все складніше. От навіть те, що ви процитували, свідчить про те, що прямого ж продажу немає. Ну, от казати те, що там заплющують очі, ну це теж не відповідає дійсності. Інша річ, що Росія за допомогою Китаю побудувала отаку, скажімо так, багатокрокову схему, багатокрокову мережу обходу санкцій, де є ланцюжок посередників. І в деяких випадках, ну, по-перше, з юридичної точки зору формально жодних порушень немає. Американська компанія може продавати, наприклад, посереднику десь в Саудівській Аравії чи в Об'єднаних Арабських Еміратах. Далі там ще через 2-3 посередників це опиняється, наприклад, в Гонконзі чи Китаї. Далі абсолютно легально йде в Росії. У американців є хоча б система експортного контролю. І там є вже ціла низка судових процесів і навіть кримінальних покарань американських бізнесменів за обхід санкцій. В Європі такої системи немає взагалі. По електронних компонентах. Ну от просто я чому критично так оціню заяву пана Буданова, тому що вона створює таке враження, що Захід свідомо продає Росії електронні компоненти. Ні, ну цього немає. Але те, що ця система з дірками, на жаль, є проблема. І тому я б радив пану Буданову не звинувачувати американських партнерів, а працювати активно, по-перше, з американськими колегами, спецслужбами, щоб разом перекривати ці дірки. Це перший крок. По-друге, підготувати от список цих, от те, що і Bloomberg опублікував, да, підготувати список американських компаній, чия продукція потрапляє на російські заводи, військові заводи. А далі вже проводити ретельне розслідування. І не просто так, що ну би от продали, а далі не наша справа. Да, ми не можемо там проконтролювати. Нам треба продумати, а як закрити це. Якщо от є, скажімо так, схема перепродажу, то треба продумати кроки, як прикрити цю схему. І як виявити ознаки того, що ця компанія, яка купує електронні компоненти, вона може продавати. В деяких випадках, я можу вам сказати, це стосується не стільки електронних компонентів, скільки, ну, деяких інших видів експортних товарів підсанкційних. В принципі, ну дуже помітно. Наприклад, продаються товари в Киргизстан. Експорт деяких європейських товарів в Киргизстан зріс в десятки разів. В десятки. І що? Або коли продають, наприклад, морські технології, технології, пов'язані з військово-морськими силами, продають в сухопутну країну. Ну що, це не викликає питань? Має викликати. Але знов-таки,
не через інтерв'ю цю проблему треба вирішувати, а через пряму співпрацю з американськими партнерами. Як з їх спецслужбами, так і з Міністерством фінансів, яке якраз має підрозділ для контролю над здійсненням санкцій. Оце був би найбільш ефективний спосіб дій з нашого боку, а не просто там кидати звинувачення на адресу наших партнерів. Там є за що критикувати, але одними звинуваченнями ми проблему не вирішимо. Пане Володимире, я згідна з вами, але я от хочу навести один приклад того, що справді подекуди західні компанії не дуже приймаються тим, що відбувається в Україні, коли вийшло розслідування видання The New York Times про те, що під час удару по Охматдиту 8 липня київську дитячу лікарню Охматдит могли атакувати ракетами, у яких були західні чіпи. Українські активісти почали писати компанії Intel масово у соцмережах. І Intel просто почав блокувати цих активістів. І, ну, можливо, йдеться не про заплющення очей там від Мінфіну, який справді працює. Так не в Intel треба писати було. От, знову-таки, наші громадські активісти діють так, як звикли в Україні. Треба розголос зробити, провести піар-кампанію. Треба правильно проводити піар-кампанії і політичні кампанії. Не в Intel треба було писати. А писати треба було в Міністерство фінансів США і в їх департамент, який займається санкціями. Ось куди треба було писати, а не в Intel. А так, знаєте, головне, от, що мені, чесно кажучи, дуже не подобається в діях багатьох наших активістів. Вони свою головну мету бачать в тому, щоб зробити великий розголос. І все. А треба думати не про розголос, а про ефективність твоїх дій. От деякі наші активісти, от антикорупційні, наприклад, вони вже давно знають, що, ну, вони теж вміють робити розголоси і дуже вдало це робляться. Але вони знають, коли треба конкретні дії з боку американців, ну так, щоб натиснули на наших. Да, вони знають, куди писати. Не розголос роблять, а знають, куди писати. Кому в Держдепартаменті, ну і в інших високих кабінетах в США. Точно також треба діяти в даному випадку. Тому, от те, що ви сказали, писали в Intel, так, тому що да, не деревню бабушки написали, або написали тим, хто зацікавлений в бізнесі. Я можу вам назвати десятки західних компаній, які не пішли з Росії. Ну, відносно більшість пішла ще в 22-му році, а частина залишилась. Тому що бізнес вигідно. Вигідно залишатися, навіть там попри репутаційні втрати, там різні проблеми, але вигідно залишатися. Бізнес є бізнес. Я пам'ятаю історію 14-15 року, коли я від багатьох німецьких бізнесменів чув одну і ту ж думку. Да. Нам вигідно працювати в Росії, все інше нас не хвилює. І от ця фраза, яка ще в 2014 році з'явилася, на жаль, вона, ну, зараз вже не так працює, як раніше, але вона в думках, в світогляді багатьох західних бізнесменів залишається. Business as usual. Їх не хвилює війна, їх не хвилюють політичні проблеми, їх хвилюють власні прибутки. І тому, якщо ви будете звертатися тільки там керівництво компанії, яка порушує санкційний режим, можливо, несвідомо, да, то ви ефекту не отримаєте. Тут треба працювати з тими, хто якраз бореться з порушенням санкційних режимів, от, зокрема, з Міністерством фінансів США. Пане Володимире, я хочу поговорити з вами про дещо утопічне. Я кажу утопічне, бо не знаю, чи вдасться цього досягнути от в тих умовах, в яких живемо зараз. Я маю на увазі світ і міжнародну арену. Але на вашу думку, чи є направду спосіб відстежувати кінцевого покупця? Тому що з одного боку Сполучені Штати Америки повсякчас намагаються запроваджувати додаткові заходи, аби американські технології не доходили до росіян. Звісно, це там санкції, інші обмеження накладені і на компанії, накладені на осіб певних. Це, звісно, певні такі перестороги для американських банків та інших установ з проханням наполегливим цього не робити. Але факт залишається фактом, західна компонента все ще масово потрапляє до Росії. Утопічно, на вашу думку, як би воно мало бути утопічно, аби... Тому що ми завжди мислимо категоріями утопії і категоріями крайнощів. Або зрада, або перемога.
От коли ми оцінюємо санкційний режим, та сама наша рамка, вибачте, примітивна і тупа навіть, тупа рамка. Або зрада, або перемога. Да, якщо санкції не діють в повному обсязі, значить зрада. Якщо американські компоненти потрапляють в Росію, значить це зрада. Ні, це не зрада. З одного боку, неефективний санкційний контроль, і ще раз я наголошую, з боку Америки він хоча б існує. Він не є дуже ефективним, але, в принципі, він дає ефекти, от в фінансовому секторі він дає ефекти, в деяких інших секторах, але по електронних компонентах, на жаль, тут, да, є проблема. Хоча, коли ви цю проблему обговорюєте, то давайте зробимо, ну, скажімо так, об'єктивний висновок. 90% електронних компонентів, я кажу умовну цифру, але вона приблизно відповідає дійсності, Росія отримує з Китаю. Гонконг, нагадаю, це теж частина Китаю, хоча має формальну автономію. Далі, от щодо обходу санкцій, і це стосується не тільки от електроніки, яка може потрапляти, так от, а західні компоненти, ну, декілька відсотків є. Да, але потрапляють, на превеликий жаль. І от тому треба зараз, я ж кажу, не волати про зраду, а працювати з нашими західними партнерами і думати, як перекрити оці ланцюжки. Вони складні. І як на війні. От я вам скажу, от, щоб було розуміння. Чи можна, скажімо так, знайти якусь зараз от швидка і дуже ефективна якусь контрзброю проти безпілотників? Вам будь-хто скаже, що ні. От у нас була певна перевага по безпілотниках. Ми першими, ну, спочатку, до речі, у Росії, просто по інших. Потім у нас. Потім знов у Росії. Як воно бувало? Да. У Росії величезна перевага в системах радіоелектронної боротьби. До речі, до війни була. І ми на це не звертали увагу. Зараз ми наздоганяємо Росію. До речі, Захід дуже сильно відстає в цих питаннях. Але я чому ці приклади навожу? Тому що це війна міча і щита. І точно також в санкціях. Коли перекриваються ланцюги обходу санкцій, то починають вигадувати нові. І це постійно робиться. І тому в даному випадку думати, що можна щось таке знайти, от ви правильно сказали про утопію, знайти 100% ефективний спосіб перекриття всіх ланцюжків обходу санкцій, на жаль, немає такого 100% способу. Але от я можу вам сказати, мене більше обурює не те, що от ви кажете, про те, що там деякі електронні компоненти потрапляють до Росії. Потрапляють, так. Да. І от на цією проблемою треба працювати, але не так от, ну, через інтерв'ю, да, а через конкретну співпрацю з конкретними американськими органами. А от інший приклад вам наведу, де, на жаль, Захід дійсно практично нічого не робить. А проблема, на мій погляд, більш серйозна, навіть чим потрапляння електронних компонентів США в Росію. Це тіньовий танкерний флот. Між іншим, західні видання теж про це зараз пишуть. Десятки, якщо не сотні кораблів, деякі навіть західною реєстрацією, везуть, і вони постійно міняють прапори, під якими працюють, вони везуть російську нафту, в тому числі і на західні ринки. Іноді теж там перепродають. І теж, до речі, по нафті можу вам сказати. В Європі купують російську нафту і нафтопродукти. Не напряму, через Туреччину. Іноді там, як і газ через Марокко або деякі теж посередники. Ось от як воно відбувається. І Росія зараз має головне джерело фінансування війни – це нафта, продаж нафти. От де, в першу чергу, треба працювати. В першу чергу. І там це легше зробити, на мій погляд. Це, знаєте, не перепродаж американських цих електронних компонентів через десятки, ну, навіть там, якщо 5-7 посередників, це важко відстежити. Я не фахівець, тут не даю якихось там порад, тому що я не знаю, як цю проблему вирішувати. Тут треба фахівців запитувати. Але якщо ланцюжок більше 5-7 посередників, ну, я вам скажу, це дуже важко перекрити його. А інше, що це здорожання, і ви не можете масово купувати ці електронні компоненти. А от по танкерному флоту можна. Можна і треба. І от там, на жаль, не робиться практичних кроків. І я вам скажу чому. Тому що, на превеликий жаль, ну, тут є матеріальні інтереси. І вже не окремих компаній,
а великих держав західних, які розуміють, що якщо вони зараз повністю перекроють російську нафту на глобальні ринки, то це призведе до стрибка ціни на нафту там за $100, що знов таки може бути вигідним Росії, але точно буде невигідно Заходу. З цієї ж самої причини наші американські партнери наполегливо, прохали нас, я не буду використовувати інших більш жорстких термінів, щоб ми не били по російських НПЗ. З тієї самої причини. І приклади такі, на жаль, можна продовжувати. От тільки зараз США зменшують купівлю російського урану. Якась дивна річ, до речі. Стратегічний ресурс, стратегічна сировина, яка використовується, зокрема, для ядерної зброї, але один стратегічний противник купує у іншого. От там теж парадокс, і таких парадоксів, на жаль, чимало. Тому не тільки електронні компоненти. В кожному конкретному випадку треба шукати ефективну технологію боротьби з обходом санкцій. Ну і ще один приклад просто теж показовує, чому, на жаль, не завжди це працює. По електронних компонентах тут якраз санкції можуть спрацювати і посилення контролю за виконанням санкцій. А от там ще один приклад, коли інтереси країни проти того, щоб розширювати, наприклад, санкційний режим. Ще в 2022 році робоча група по санкціях, робоча група Єрмака Макфола, Єрмака всі у нас знають, Макфол – колишній посол США в Росії. От вони разом очолюють робочу групу міжнародну, яка робить пропозиції по санкціях. І вони ще в 2022 році пропонували ввести санкції проти Росатому. Відома російська компанія, яка зараз насправді за кордоном працює набагато більш активно, ніж славнозвісний «Газпром». І вона створює мережу російських атомних станцій по всьому світу. Вже не тільки в Європі, а в Африці, в Латинській Америці. І от цим треба боротися. Тому що це теж інструмент впливу і економічного, і політичного, і інструмент небезпеки. І що? Захід проти. Тому що, знов-таки, це суперечить їх економічним інтересам. На всякому разі, деяких західних країн. От така не дуже, позитивна історія з санкціями. Але, тим не менш, в кожному конкретному випадку ми маємо підштовхувати наших партнерів до більш ефективного санкційного режиму. Вони не дають 100% ефекту, але вони все ж таки послаблюють російський потенціал війни проти нашої країни.